отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Інформаційний марафон продовжує випуск новин. Для вас працює журналісти «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. З самого ранку російські війська вдарили по селу Велетенське на Херсонщині. Постраждав чоловік, який на момент обстрілу був у власній оселі. Із вибуховою травмою та уламковим пораненням руки його ушпиталили. А напередодні окупанти дронами атакували рятувальників, які ліквідовували наслідки попередньої атаки. Про це повідомили у ДСНС. Унаслідок удару постраждав один з рятувальників. Також поранення руки зазнала місцева жителька. А на трасі, що поблизу села Осокорівка, окупанти скинули з дрона вибуховий предмет на вантажівку. Поранення обличчя та руки отримав 58-річний чоловік. Росіяни вкотре обстрілювали і Білозерку, поранені двоє місцевих жителів. А між селами Костирка та Нововознесенський під час обробки землі на російській вибухівці підірвався аграрій. Він наїхав на міну. Трактор загорівся і лише дивом чоловік за кермом не отримав травм. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли понад 20 населених пунктів області. Через російську агресію шестеро людей поранені. Ворог поцілив у житлові квартали, пошкоджена багатоповерхівка та 6 приватних будинків, а ще торговельний центр, дитячий садочок і сільгосппідприємство. 11 людей травмовані внаслідок ворожого удару по залізничному вокзалу міста Балаклія на Харківщині. Напередодні в день росіяни запустили туди ракету. Вибухова хвиля пошкодила електропотяг сполученням Харків-Ізюм, який саме зупинився на пероні і стояв за 15 метрів від місця влучання. У вагонах електрички вибиті всі вікна. У всіх постраждалих – вибухові травми та різної тяжкості. Сильно пошкоджена і будівля самого вокзалу. Там також немає вікон і потрощений дах. За попередніми даними, ворог ударив ракетою «Іскандер-М» з осколковою бойовою частиною, яка розірвалась ще в повітрі. Дії росіян були розраховані на велику кількість жертв серед цивільного населення, повідомили в обласній прокуратурі. 15 років тюрми присудили російському шпигунові з Вовчанська, що теж на Харківщині. Чоловіка завербували під час окупації міста. А майже за рік після звільнення Вовчанська зрадник почав нишком працювати на росіян. Свою готовність до співпраці з ворогом він підтвердив розпискою та взяв собі оперативний псевдонім «Лексус». Для виконання перших завдань «Лексус» об'їжджав територію району на громадському транспорті і нишком фотографував місця можливої дислокації українських військ. Світлини передавав через анонімний чат. Так допомагав ворогу планувати удари ракетами та бомбами по наших захисниках. Затримали шпигуна минулого листопада. Судили його за статтею «Держзрада в умовах воєнного стану». А на Дніпропетровщині в Нікопольському районі внаслідок ворожих ударів поранені четверо людей – троє чоловіків і жінка. Напередодні протягом дня російські війська здійснили там 17 атак. Обстрілювали з артилерії та безпілотників. Основний удар припав на Нікополь. Були зафіксовані також влучання у Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти, 4 приватні будинки, господарські споруди, легковики та мікроавтобуси. Про те, як найшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичилися за півроку очікування американської підтримки, будуть говорити на сьогоднішньому засіданні у форматі «Рамштайн». Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці. Дякую всім країнам, які у цей час ухвалили свої нові рішення на допомогу Україні, нашим воїнам, нашим містам і громадам. Дякую кожному, хто допомагає. 21-й «Рамштайн» відбудеться у другу річницю від дня першого такого засідання. Сьогоднішню зустріч високопоставлених представників оборонних відомств контактної групи проведуть у форматі онлайн. Її очолять міністр оборони США Ллойд Остін і голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун. Для перемоги України усі обіцянки про військову допомогу мають перетворитися на реальні поставки. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг і закликав союзників прискорити постачання військової підтримки Україні. Він підкреслив, що партнери Альянсу не надали Україні обіцяної раніше допомоги. Це стосується і США, які не могли впродовж кількох місяців виділити фінансування для підтримки Києва, а також йдеться про поставки європейських боєприпасів, які набагато менше від обіцяного. Столтенберг також наголосив, що Україні не вистачило протиповітряної оборони, що дало змогу російським ракетам вражати цілі, а також Збройні сили України бракувало далекобійних ракет.
Кожен день ми бачимо новий напад, чергову жорстокість. Росія руйнує українську інфраструктуру, включно з потужними електростанціями. І давайте будемо чесними. Реальність така, що в останні місяці союзники НАТО не надали Україні таку підтримку, яку обіцяли. Наша відповідальність – перетворити всі зобов'язання на реальні постачання зброї та боєприпасів і зробити це швидко. На Тернопільщі дружина переобладнує будинок під потреби свого тяжкопораненого чоловіка. Під час ворожого обстрілу коханий Наталі Олег втратив обидві ноги. За його життя довго боролися лікарі. У Сполучених Штатах ветеранові провели протезування. Нині дружина Олега створює і належні побутові умови у будинку, аби її чоловік почувався комфортно. Про безбар'єрність в одній українській родині – далі в сюжеті. Наталія живе, я в Мечнікова. У нас все буде добре, а протези мені зробимо. Це ще не кінець життя. Це був перший дзвінок з реанімації, коли її Олега стабілізували після тяжкого поранення. Він увесь час заспокоював дружину і казав, що життя триває. Майже 40 років її чоловік працював машиністом потяга, вийшов на пенсію, а коли почалася велика війна, записався у тероборону. Почалася війна, він встав з ліжка і сказав, я йду. Олег служив стрільцем у 105-й бригаді, воював на Донеччині рік тому. Під час артобстрілу від вибуху ворожого снаряду, який поцілив у бліндаж, він втратив обидві ноги. Вона просто прилетіла, зразу вона йому знесла ноги, зрізала ноги обидві і прилетіла і застряла в стіні. Вони його несли на цих ношах, потім доправили його до транспорту, потім його везли. Протезування 58-річному чоловікові робили в одній із кращих клінік США. Через високі ампутації кінцівок у родині розуміють, що без крісла колісного навряд чи впораються. Тому заходилися облаштовувати побут згідно потреб Олега. Спершу у власному будинку узялися за встановлення пандусів. Подвір'я вузькі, а дім під нахилом. Тому роботи багато, каже жінка. Стандарти мають бути витримані, тому що має бути певний наклон, все. Але у нас по-іншому просто не виходило. Але зробили і... Він піднімається і опускається, каже, на електричному візку. І принаймні зручно, і я не переживаю за його безпеку. Після пандусів узялися за сам будинок. До роботи долучилися друзі родини. Відкривалися в другий бік. Зараз хлопці мені переробили їх сюди, так що їм було зручно. Повністю переобладнали і санвузол. Зробили йому, вмонтували поручні, купили отакий хороший душ, що він собі сам включав. Ну і крісло – це... Тільки таке. Тому що, я кажу, я по лікарнях надивилася на багато різних таких варіантів, і з яких хлопці просто без поручнів, без нічого, з яких хлопці просто сповзали і падали. У будинку вирівняли пороги, розширили одвірки, тепер переобладнують кімнати. Сам Олег у Львові на реабілітації. Наталя приїжджає до нього щотижня і показує хід робіт. Кухню знищили. Це вже пошпакльовані стіни, стеля і... Я так би не пізнав, що це теж. Все буде добре, все буде гарно. Тому я тобі не дуже хочу показувати, тобі буде потім приємніше. Олег каже, про такі трансформації власного будинку дізнався від дружини випадково. Та був приємно здивований такому сюрпризу від коханої. Випадкові розмови з нею, вона там проговорилася одне слово сказати, що каже, наш друг, він дуже хороший волонтер. Помагає Збройним силам ЗСУ, він себе ніде не афішує, там дронами замести все. Він каже, там він там труби ті там міняв. Я кажу, які труби? Кажу, пластикою, а де там? Та то в тій кімнаті, раз в тій кімнаті почав палення. Та я розказав, що ми щось все переробили, опалення теж переробили. А так я би нічого не знав би, що там робиться. Після повернення Олега додому родина запросить усіх, хто долучився до допомоги. Я мрію і бачу, як ми оце все зробимо, і він прийде додому, і ми покличемо тих всіх друзів, які нам пішли на зустріч, помогли. Вони мене консультують, вони мені допомагають, вони мені привозять матеріал, вони мені переживають, ходять, пильнують. Ветеран війни Олег каже, таким як він бійцям із тяжкими пораненнями у побуті дійсно потрібні комфортні умови. Решту вони зроблять самі. Люди... Будемо сказати, такі, як я, вони не потребують ніякої уваги до нас, нічого на нас не треба. Просто ми хочемо жити своїм життям. Хоча не заважайте, жити
людям з інвалідністю своїм життям. Ірина Тимчишин, Оксана Яслинська, Тарас Оленець та Олександр Макушак. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Садотерапія як спосіб реабілітації. На Київщині гільдія ландшафтних архітекторів України. Благодійники та волонтери висаджують дерева, кущі та квіти для військових. Назвали свій проєкт «Реабілітаційні сади». Так, кажуть, намагаються покращити ментальне здоров'я наших захисників, які там, у медичному закладі, проходять адаптацію та реабілітацію після бойових дій. Як працює лікувальне озеленення? Любов Кукла дізнавалася. Був мобілізований, пішов. Ну, а надалі дуже швидко потрапив на схід. Олександр не показує своє обличчя та не називає прізвища з міркувань безпеки. А ще тому, що лікується, покращує психологічний стан після пережитого на фронті. Виявились важкі наслідки. Організм та здоров'я просто зупинилося. І це вже в мене четвертий чи п'ятий медичний заклад. Після початку великої війни пацієнтів тут стало значно більше. Заклад завантажений на 120%. В основному це військовослужбовці, які є або порушення психічного стану, або неврологічного. Лікують їх психологи та неврологи, допомагають благодійники та волонтери. От лаванда, будь ласка, заспокійлива і тонізуюча, да, Юль? Не хоче. Серед них і наша ведуча Тетяна Висоцька практикує садотерапію. Я тут копаю, сапаю і саджу. Тетяна каже, взялася за цю справу, бо на власному досвіді знає, як гостро військові відчувають потребу у подібних методах реабілітації. Ви знаєте, я, по-перше, в цьому беру участь, мабуть, як дружина військового, тому що я знаю, що він сам з контузіями, його побратими з контузіями. Їм треба повертатися до життя, їм потрібна тиша. Їм потрібно оце відчуття заземленості і мирної землі, а не де їм доводилося закопуватися для того, щоб зберегти своє життя. Отже, садо або гарден-терапія. Такий метод лікування рослинами у нашій країні вже набуває популярності. Я цим займаюся вже більше 6 років, навіть 7 років. Починаючи з Інституту нейрохірургії, дитяча лікарня «Охмадит», Київська обласна дитяча лікарня. Це Юлія Рашковська, ландшафтна дизайнерка. Вона тут за головну. Садівниця в капелюшку вже. Це асоціація така між колегами, між друзями. Всі вже там дивляться, ага, в шапці йде зелена наша червона фея. Каже, такі сади дійсно мають лікувальний ефект, адже покращують психологічний стан. Ми лікуємо природою. Лікарняними садами, реабілітаційними, терапевтичними. Сад лікує душу, можливо, не так тіло, але душу він має лікувати, підтримувати, надихати. Справа в тому, що це ж взагалі дуже відомий такий спосіб відновлення в Європі, в Америці, після воєн. Перед розробкою проєкту саду тут провели анкетування, аби вивчити настрої пацієнтів і персоналу лікарні. І лише тоді підібрали відповідний дизайн і види рослин. Ми вибрали, які подобається їм кольорова гама. Сад для них – це дім усамітнення. Вони хочуть стан спокою. Ми таким чином спроєктували цей сад, щоб можна було усамітнитися, прилягти. Але є одне але. Це волонтерський проєкт. Почали збирати з усієї України посадковий матеріал. Це Запоріжжя, Дніпро. Рослини навіть з Італії нам передали. Тому збирають кошти – 700 тисяч гривень. Сума, якої б вистачило, аби облаштувати цей сад повністю. Для військовослужбовців це дуже важливо, адже коли видається, що світ навколо зруйнований і нічого більше немає, то можливість повернути собі оцю об'єктність, те, що я можу створювати, те, що я можу зробити щось кльове, прекрасне руками. Вони потрібні і мають бути, тому що А щодо того, що свіже повітря. Ви не уявляєте, як це важливо буває. Любов Кукла та Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна», СТБ, марафон. Єдині новини. Такі новини на цю мить, але марафон триває. Наступний випуск о 9:30 ранку. Подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.